Один день з життя вчителя. Один день – це лише 24 години, але скільки всього можна встигнути за них? Ранок до школи поспішаю, обід на плитці залишаю. Ковток до хмяної кави і на крила кличу до школи. Сьогодні за планом чергування по школі, 4 уроки, відвідування відкритого уроку у учителя-наставника, виховна година, методична нарада, купа зошитів, але попереду найприємніше – спілкування з моїми учнями. У школі панує тиша, класи дрімають, але за мить вони наповняться веселим дитячим щебетом, а в коридорах уже чуються голоси перших же вороняток. Поспішаю зустрітися зі своїми колегами. Перший урок проведено на одному диханні. Другий урок практикую впровадження елементів інноваційних педагогічних технологій. Велика перерва. Мої вже в класі. Урок за уроком швидко минає, але творчий запал не загасає. Відвідуючи уроки вчителя-майстра, відчуваю неабияке задоволення. Ось і шостий урок. Мої невгамовні нарешті всідаються. Берусь за зошити. Але мої чудові дітки, це вже традиційно, не поспішають розходитись. Час навчання закінчився, починаємо розважатися. Ура! Ми маємо переможця! Але мусимо повертатися до реального життя. Усім пора йти додому. Залунало звідусіль. До побачення, до зустрічі, до завтра. Усього найкращого, на все добре. Дитячий сріблястий сміх покотився шкільним коридором. Вирвався на подвір'я і заповнив радістю простір. Уроки закінчилися. Тепер можна й досвідом обмінятися. І просто поспілкуватися. Чергове задоволення. Хвилинка для науки. 12 година ночі. Плани написані, найважливіші події сьогоднішнього дня описані, схиляюсь над зошитами, на добраніч. Завжди пам'ятаю, що треба бути вчителем не тільки з понеділка по п'ятницю, з вересня по липень. Треба бути вчителем завжди.